Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. 46 загиблих, 9 неопізнаних, 9 зниклих безвісти. Такі оновлені дані наслідків ракетного удару 14 січня по Дніпру, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Поранено 80 людей. У лікарнях Дніпра залишається 22 травмованих, з них троє дітей. Їх стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Важка, але стабільна, кажуть лікарі про найтяжчу постраждалу 9-річну Мирославу. Поранену дитину у лічені хвилини після вибуху доправила до лікарні сусідка-медик. Світлана з чоловіком й сама ледь вибралася з потрощеного будинку. Двері довелося виламувати. Жінка вискочила в двір у пальто та незастібнутих чоботях. Згадує, боковим зором побачила на землі кілька поранених дорослих та дівчинку з її під'їзда. І одразу зрозуміла, якщо дитині терміново не надати допомогу, наслідки можуть бути фатальними. Тому швидко поклали з чоловіком Мирославу у свою потрощену, але на ходу автівку і прожогом рушили до медзакладу. Світлана – лікарка-неонатолог, працює з немовлятами, але одразу оцінила важкість травм Мирослави. Каже, у дівчинки був больовий шок, поранена голова та важкі ушкодження ніг. А головне, через велику крововтрату дитина вже була сірого кольору, тож діяти треба було негайно. Це були рвані рани, там вже не було одягу, там вже не було шкіри, там вже кістки були невооруженим оком вільні. Тобто там нічого не можна, ну, видно було все і так. Єдине, що було непонятно, що з головою і наскільки там гематома. Муж сів за руль, а я з нею ззаді, назад. Да. Я старалась не говорити, вона мені нічого не відповідала, вона тільки своїми глазочками на мене дивилася. Мирославу доправили до дитячої лікарні за лічені хвилини. Медики провели дослідження і з'ясували, у дівчинки струс мозку, мінно-вибухові травми та важкі переломи двох стегон. Її одразу відправили в операційну. Тільки-но дитина прийшла до тями, до неї пустили рідних. Бабуся Людмила згадує перші слова дівчинки. Бабуля, на мене падає дом. Все. Да. Оце її слова. Потім вона вже, я їй розказала, що все нормально, і спитала за друзів, з якими вона гуляла. Пані Людмила, бабуся Мирослави, й досі не може отямитися. Зі сльозами на очах жінка згадує, як повернулася з онукою з магазину. Вона пішла додому занести продукти, а дівчинка залишилася у дворі з друзями. А вже за кілька хвилин – вибух. Жінка кинулася на вулицю, в чому була. Побачивши важко поранену онуку, розгубилася. Але, на щастя, поряд була сусідка. Колеги Світлани, яка 36 років в медицині, кажуть, якби не її реакція, наслідки для дівчинки могли бути непередбачуваним. Зараз стан Мирослави потроху поліпшується. Вона у свідомості, сама дихає. Прогнози оптимістичні, кажуть медики. Операції проводяться через день по потребі, як травматологи та хірурги призначають. Реабілітація може бути довгою, але ми сподіваємося, що все буде добре, всі відновиться. Наразі постраждалі провели вже 5 оперативних втручань. На операційному столі Мирослава побувала сьогодні, розповідає бабуся. Зараз її обратно робили операцію. Вона у нас дуже терпляча, дуже відважна, розмовляє, всіх узнає. Бабуся Мирослави каже, вдячна всім, хто допомагав того страшного дня і продовжує робити це зараз. Сусідам, які оперативно доправили дівчинку в лікарню, медикам, які виходжують її зараз, та незнайомцю, який привіз пані Людмилу в лікарню. Каже, знає лише ім'я – Максим. Бо тепер у чотирикласниці, яка любить ліпити, малювати та плести з бісера, є шанс на повноцінне життя. Альона Вєтрова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Коригували ракетні удари, зливали позиції ЗСУ та передавали координати розміщення української ППО. У Дніпрі СБУ знешкодила агентурну мережу. Затримано 7 зрадників. Вони передавали росіянам адреси об'єктів критичної інфраструктури. Дані окупанти використовували для підготовки і здійснення ракетних ударів по місту. А після обстрілів агенти відвідували місця прильотів, фіксували наслідки ворожих атак, аби скоригувати їх повторно. Слідчі наразі перевіряють інформацію, чи причетні затримані до ракетного удару по Дніпру 14 січня.
організував агентурну групу «Громадянин Росії», колишній мешканець Дніпра. У 2014-му Іуда створив прокремлівську організацію. Увійшли до неї його проросійські земляки. Група перебувала в режимі очікування, а в жовтні 2022 року почала активну розвідувально-підривну діяльність проти України. Для комунікації агенти використовували анонімні месенджери, а локації передавали у вигляді електронних координат з фотоматеріалами. В оселях затриманих правоохоронці знайшли вибухівку, комп'ютерну техніку та телефони. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочинів і притягнення винних до відповідальності. Торговця зброєю викрили поліцейські Дніпра. Затримали його копи під час передачі гранатомета покупцю. Горе-бізнесменом виявився 37-річний дніпрянин. За оружжя брав 10 тисяч гривень. Під час обшуку в оселі підозрюваного правоохоронці знайшли ще 5 гранат та 3 запали. Чоловіка затримали. Правоохоронці затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Сьогодні, 20 січня, слідчі за погодженням з прокурором Центральної окружної прокуратури міста Дніпра повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне погодження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу. Максимальне покарання передбачене за цією статтею до 7 років позбавлення волі. Триває слідство. Врятували з вогню. У Нікополі надзвичайники витягнули 85-річну жінку із палаючої квартири. Загорілося на 5-му поверсі багатоповерхівки. Полум'я миттєво охопило оселю, а в одній з кімнат рятувальники побачили жінку. Пенсіонерка жива, але надихалась чадним газом. Її госпіталізували. А у Покрові вогонь забрав життя 95-річної пенсіонерки. Бабуся згоріла у власному домі. За півгодини полум'я розповсюдилося по всьому будинку. Під час гасіння рятувальники в одній з кімнат знайшли тіло старенької. Під час гасіння пожежі виявило тіло. І ще одна пожежа сталася в садовому товаристві Павлограда. Там опівночі загорівся дачний будинок. Менш ніж за годину вогонь знищив стіни всередині та дах будинку. Обійшлося без постраждалих. Як бути, коли світла немає? У Дніпрі для багатоповерхівок ОСББ та ЖВК за програмою співфінансування встановлюють генератори, аби навіть попри відключення світла в оселях було тепло. За задумом проєкту, будинки з власними даховими котельнями та насосними станціями можуть отримувати альтернативні джерела живлення лише за 25% від ціни. Ще 75% витрат відшкодує міський бюджет. Альтернативне джерело вже встановили і в одному з будинків по проспекту Дмитра Яворницького. Будинок це дозволяє здійснювати в критичні необхідні моменти циркуляцію теплоносія для того, щоб не розмерзлися труби, оскільки якщо немає світла, в них немає і тепла, в них немає і води. Генератор дає їм, в принципі, всі блага. Вони самостійно докупили до нього АВР і обслуговують повністю, встановили там будку. І жити вже бачить наразі, якщо якась виникає аварійне відключення, автоматично спрацьовує генератор і вони мають тепло. То краще, то гірше, та все одно нестабільно. За графіками чи при екстрено-аварійних відключеннях магазини Дніпра працюють. Придбати харчі або необхідні в побуті речі у місті – не проблема. Підлаштувалися під темні години і невеличкі крамниці. Як їм це вдається? Катерина Аникеєнко поспілкувалася з продавцями. Трохи пощастило, що блекаути почалися взимку, а не спекотного літа, іронізує пані Олена. Адже її основний товар – це квіти, а вони потребують постійної прохолоди. Жінка говорить, під час перших відключень вимикалося й опалення, тож вони діставали квіти з холодильника та залишали в кімнаті, адже в ній було якраз 8 градусів. Потім купили генератор, однак товар подорожчав, бо через війну стали замовляти імпортні квіти. А на генератор тільки за місяць витратили 18 тисяч гривень. Та пані Олена каже, навіть попри витрати, так працювати легше. Бо поки не було генератора, довелося зачинитися.
тому що не працював зв'язок, ми не могли приймати онлайн-замовлення. І ну, якби, із-за цього, так як у нас більшість замовлень йде через інтернет, ну, ми вирішили в цей день не працювати. На наступний день ми вже вийшли і працювали без світла. У нас були акумулятори для того, щоб дати світло, щоб флорист міг працювати. Там якісь були гірлянди на батарейках, свічки, тобто у нас був таке дуже досить атмосферне місце, всі заходили, казали, що дуже гарно, але ну, очам не було дуже комфортно. А це одна з чайних крамниць в середмісті Дніпра. Тут не лише продають, а ще й готують гарячі напої на замовлення, заварюють листовий чай та каву. Марія розповідає, аби нормально відпрацювати день, вони заздалегідь запасаються кип'ятком, а коли й те закінчується, доводиться трохи побігати. Ми, якщо закінчується все, йдемо на інший магазин, якщо там є світло, беремо наші термоси, набираємо у них кипяток або ж фільтр каву. І далі працюємо. Тобто на цілий день не вистачає. У нас дуже велика посадка, тобто можуть всі столи бути зайняті, і тому не вистачає, адже у нас такі чайники великі на 800 мл, і термос у нас розраховані на 2-10 літрів. А це один з магазинів всеукраїнської мережі супермаркетів. Щогодини тут обслуговують понад 100 клієнтів. У темні години працюють на великих промислових генераторах. Переключення на це джерело живлення триває всього 3 хвилини, тож на швидкість та якість роботи відключення електрики жодним чином не впливає, говорить керівниця одного з магазинів. Але все одно іноді доводиться економити. Та й це не заважає задовольняти потреби покупців. В залежності від типу генератора на магазині, в його мощності, магазин можливо, може там частково відключати, як в торговельній залі, світло. У всіх магазинах компанія обладнала за касовій зоні пункти незламності подовжувачами електроенергії для того, щоб кожен мог прийти, зарядити свої гаджети та бути на зв'язку зі своїми родичами та близькими. Невдоволених через вимкнення світла чи термінали, які періодично дають збій, майже не буває, розповідає охоронець Михайло. І навіть якщо гасне світло, ще не було жодного випадку, щоб люди влаштовували скандал або намагалися щось посупити. Звісно, бувають моменти, коли там чи стовпичення якесь відбувається, але усі розуміють, ми довіряємо нашим покупцям, тому жодних питань до них немає. Спочатку було таке, що термінали або висли, або зовсім не працювали. Це в нас справили. Працює кожний термінал. Тобто без збоїв, трохи з затримкою, але без збоїв. Отже, навіть попри численні ракетні обстріли, вимкнення світла та моральне виснаження, наші підприємці підлаштовуються під воєнні умови та гідно витримують усі випробування. Адже, зокрема, від них залежить наше економічне благополуччя. Катерина Никієнко, Юрій Смирнов, Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий». І як діяти під час блекауту, розповіли слухачам університету третього віку. Адже в нинішніх умовах, коли енергетична інфраструктура зазнає ракетних ударів з боку країни-агресора, зв'язок може зникнути будь-коли. Аби його не втратити, пенсіонерів навчили деяким лайфхакам. Завдяки ним навіть у блекаут люди зможуть тримати зв'язок з рідними. Увімкнути роумінг на телефоні, буде взаємодія не тільки між базовими станціями вашого мобільного оператора, а також і з базовими станціями інших операторів, які знаходяться на території міста. Треба зменшити яскравість телефону та увімкнути на телефоні, якщо це смартфон, режим економії. Не знаходила собі місця під час останніх відключень світла дніпрянка Катерина. Жінка каже, коли вимкнулось все, саме святкувала свій день народження. Але отримати привітання по телефону іменинниця так і не змогла. Як і додзвонитися до рідних. Він мені запомниться на все життя, бо це було на моє день народження. Для мене він так, мої гості, які їхали до мене, добиралися пішком, добралися, навіть і ночували. Ми вже наскільки приучені до цієї, так сказати, привілегії, да? Що це теж визиває шок, що не можеш позвонити, і тобі не можуть позвонити, де ти і що, і як. А
Аптечки та тонометри є, тепер будуть й дефібрилятори. 64 апарати в ЦНАП Дніпропетровщини передало посольство Швейцарії в Україні. Дефібрилятори автоматичні, портативні та прості у користуванні. Їх застосовують в екстрених випадках, якщо у людини зупинилося серце. Будь-хто, пройшовши мінімальне навчання, зможе ним користуватися, кажуть фахівці. Він безпечний та не спрацьовує, якщо у постраждалого б'ється серце. Крім того, пристрій не залежить від електроенергії. В нього є автономна батарея, яка розрахована на 5 років роботи. Потім її можна замінити. Для очільників центрів надання адмінпослуг провели тренінг, де розповіли, як користуватися дефібрилятором і надавати першу допомогу. Апарати отримали 62 громади Дніпропетровщини. ЦНАПи все більше надають послуг на сьогоднішній день, до нас все більше звертаються мешканці відповідних громад, тому це навчання і ці прилади дуже актуальні в цей час, оскільки переважна більшість населення, яке до нас звертається, це все ж таки середній і більш пенсійний вік відвідувачів. Вони дуже зручні, тобто там від людини потрібно тільки відкрити і слідувати тим підказкам, які надає цей апарат. Наша співпраця з вашими ЦНАПами, вона відбувається вже певний час, ми добре співпрацюємо. І те, що відбувається сьогодні, передача оцих дефібриляторів, це як маленький пазлик до великої картинки. Це черговий жест, який ми на підтримку України, на підтримку вашої програми, розвитку ваших ЦНАПів сьогодні зробили. Поки місто спить, майстри працюють. У Дніпрі працівники електротранспорту щодня виконують профілактичні та аварійні ремонти. Роботи проводять переважно вночі, але поки містом курсують технічні рейси зранку та ввечері, є можливість лагодити ще й у день. Щодня, зазначають комунальники, чистять приблизно 70 стрілочних переводів. За добу вони значно засмічуються. Кипить робота на проспекті Мазепи. На ділянці працює 10 людей, у бригади є вся необхідна техніка та матеріали. Ми замінили сьогодні близько 150 метрів контактної мережі. Стосовно трамвайних колій, виконуються роботи профілактичні, профілактичний ремонт трамвайних колій на ділянці близько 50 метрів. Кожного дня виконуються роботи, але стосовно від погоди. Якщо погода дозволює нам вийти на роботи, то ми замінюємо колійні тяги, виконуємо ремонт стиків рейкових та також чистимо стрілочні переводи. Підприємці-переселенці зустрінуться на одному майданчику. У Дніпрі цими вихідними пройде фестиваль релокованих бізнесів. Мета – підтримати ВПО-бізнес, який уже здійснив релокацію, тільки замислюється над цим або прагне запустити бізнес з нуля. Відвідувачі фестивалю зможуть купити продукцію від переселених та місцевих підприємців, відвідати майстер-класи, дізнатися більше про гранти та почути надихаючі історії від бізнесменів. Я запрошую вас прийти, підтримати, купити те, що вам сподобається, обов'язково купуйте, бо дуже багато класних речей в нас буде представлено. Це і одяг, і сувенірна продукція. Я точно знаю, що вам сподобається музика, яка буде на фестивалі, тобто заключна частина. У нас будуть такі дуже потужні, класні українські гурти. Від першої згадки до сьогодення. На Дніпропетровщині презентували книгу про Петриківський край. Видання присвячене 250-річчю селища. Її автор, журналіст та краєзнавець Микола Чабан, збирав цю хроніку роками. Інформація з рідкісних джерел та з вуст місцевих. Книга вміщує 600 дат і подій з історії Петриківки. Детальніше про «І в Україні твоє обличчя» далі наші журналісти. Історія Петриківки сягає сивої давнини, та чимало подій залишились лише у згадках. Історія Петриківки зводилась, ось Петро Калнишевський, ось розпис, все, між ними нічого немає. А що між ними було? Оце мене зацікавило. Працював я над нею довгі роки, відкладав, не бачив перспектив для видання. А потім, як це часто буває, коли вже виникла реальна можливість видати, пішов матеріал. І книжка вдвічі збільшилася. Феномен Петриківки у волі. У ній плекали і творчість, яка стала нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО. У нас тут закріпачення не було.
Так що люди були вільні, і це саме сприяло розвитку мистецтва. Кожна сім'я, кожна родина, вони мали якийсь свій напрямок. Хтось був бондарем, бочки виготовляли, але вишивали, припустимо, всі. І навіть є такі моменти, що навіть і чоловіки. У Петриківці його називають Петрович. Малює він 60 років. Кожен другий в селищі, за словами пана Миколи, має хист до петриківського розпису. Майстер найбільше любить вчити дітей, спостерігати, як ті пальчиками, каже, тикають калину. Також митець – один з тих, хто прикрасив місцевий дитсадок. Хотілося б, щоб це весь наш розпис не в підвалах ховали, а висвітлювали для на вулицях. Хотілося б, щоб дітки бачили красиву, так сказати, природу, красиві розписи, а не оті розбиті дома. Нині у громадах кожен десятий переселенець, тому петриківчани паралельно зі збереженням своєї культурної спадщини ще й займаються волонтерством. Плетуть маскувальні сітки, готують страви для захисників, шиють амуніцію та виготовляють окопні свічки. Якраз під час війни ми зрозуміли те, що нам необхідно зараз потужно показати, що Україна – це держава, яка має свою історію, це держава, яка має свої коріння, яка має свою спадщину. Це те, що ми сьогодні відстоюємо, це те, що ми зберігаємо, це те, за що воюють сьогодні наші бійці. Примірники нової книги передадуть у бібліотеки громади. Кожен зможе взяти їх та дізнатись більше про серце України – Петриківку. Ольга Величко, Лада Донець та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий». Утворили ланцюг єднання, заспівали українських пісень та об'єднали мапу України. У Дніпрі до Дня Соборності студенти Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури провели флешмоб. День єднання – 22 січня. Флешмобом молодь хотіла привернути увагу українців до цього свята і показати, що ми – єдиний народ незламної країни. На заході студенти подарували нашим військовим оберіг – ляльку-мотанку. В ній частинка серця кожного українця. Студенти також пройшлися з українським прапором до скверу героїв. Там поклали квіти до меморіалу полеглим. У нас достатньо важлива роль у всіх, абсолютно. Навіть тих, кого ви не бачите, не чуєте. Саме в ці часи нам потрібно показати, що ми є єдині. Що ми не ділимося на тих, кому зараз гірше чи краще, що ми всі допомагаємо одне одному як один механізм, як ми сьогодні. Поруч з Днем Незалежності це свято найбільш важливе сьогодні через те, що споконвічне прагнення українського народу і до незалежності, і до єдності втілиться саме от в цих подіях. Тому вирішили зібрати символічно нашу карту знову своїми руками, своєю мистецькою енергією, для того, щоб підкреслити, що наш народ неподільний. І ми сьогодні, як ніколи, це розуміємо, і особливо приємно, що це розуміє наша молодь. Історія акції «Ланцюга єдності» бере свій початок з 1990 року. Тоді патріотично налаштовані українці вирішили продемонструвати державну єдність на честь проголошення Акту Злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Такий флешмоб є одним з наймасштабніших такого роду у світовій історії. На 104-ту річницю молодь Дніпра збереться біля найвищого флагштоку міста, аби вшанувати тих, хто віддав своє життя за свободу України. Про місце та час зустрічі в прес-центрі «Відкритого» розказав громадський активіст Назар Карімов. 22 січня, 11 година, буде акція від молодіжної ради Дніпра біля великого флагштоку на вулиці Яворницького біля історичного музею. Буде акція «Живий ланцюг» 11-ті, а о 12-й годині біля пам'ятного знаку Акту Злуки відбудеться вже моя акція, як і мітинг вшанування пам'яті загиблих 14 січня. Ворожий удар по житловому будинку став ударом в серце практично кожного з нас. Зруйновані та потрощені конструкції поховали під собою цілі сім'ї.
Чи відійшли морально від терористичної атаки росіян дніпряни та як оговтуються від пережитого? Дивіться після новин у наших народних експертах. На цьому я з вами прощаюся. Тримаємося разом. Ми – мужня країна, Україна.